Архітектурні та археологічні пам'ятки, важливі дати і постаті своєї області вивчають школярі на Черкащині. У навчальних закладах запровадили спеціальний факультатив із краєзнавства для учнів 7-11 класів. Першими враженнями від нового предмету школярі поділилися з моїми колегами. Давайте перший момент, коли наша Черкаська область виникає. Семикласники цієї гімназії на занятті детально вивчають карту Черкаської області. На урок вони сьогодні прийшли із презентаціями, буклетами та навіть поробками. Це макет будиночка стародавніх слов'ян. Да. Я використала матеріали – папір, картон, фарбу та шпаклюк. Завдання – уявити себе представником турфірми та скласти цікаві маршрути визначними місцями Черкащини. Вероніка розповідала однокласникам про Софіївку, відомий на всю Україну дендропарк в Умані. Мені дуже цікаво було, тому що я багато чого цього не знала. І коли я записувала, наприклад, ці факти, то я дуже багато інформації узнала для себе сама. А Катерина на уроці вперше. Школярка більше року була за кордоном. І тепер точно знає, наскільки важливо розповідати про історію свого краю. Ми живемо в цій країні весь час. Ми тут народилися, ми тут живемо. І потрібно знати про свою культуру, щоб її продовжувати, розповідати своїм дітям і взагалі, щоб мати щось своє. Навчальну програму для учнів 7-11 класів розробили черкаські історики та науковці. Співавтором був і вчитель цієї гімназії Андрій Стецюк. Він пояснює, урок краєзнавства нині має особливе значення. В умовах сучасних подій війни, а це, звісно, що питання формування національної свідомості, питання формування розуміння власної батьківщини, малої батьківщини і, знову ж таки, в певній мірі культивування того, що наш край є знаковим. Тут багато чого відбувалося, про що ми, можливо, навіть не знаємо. І це було поштовхом для інших важливих процесів історії. Кожен з класів курс «Моя Черкащина» вивчатиме в межах історичного періоду, який вивчають на історії України. Зрізу знань з цього факультативу не робитимуть, але сподіваються на ефект від уроків у майбутньому. Нам треба відновлювати нашу Україну після перемоги. І саме, от, наприклад, як же нам відновити туристичну сферу, якщо громадяни нашої області не знають своєї історії? Це надзвичайно важливо і актуально. Книги та навчальні програми отримали вже усі школи області. Схвалили їх у Міністерстві освіти. Сама програма, звісним чином, може редагуватися і самими вчителями історії, які будуть викладати ці речі. І головне, щоб це в нас не було якби як картинка, а головне, щоб ми змогли цей проект дійсно донести і зробити з нього справжню таку справу вже для наших учнів. У курсі «Моя Черкащина» учні вивчатимуть історію краю від найдавніших часів і до сучасності. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».